Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Назаре Ярославовичу, перший коментар по сьогоднішній грі. Чи задоволений тренерський штаб діями, грою і результатом команди? Ну, звісно, задоволений, тому що ви витримали темп, перемогли команду, з якою конкуруємо за призові місця. Тому ми довольні, хлопці приклали максимум зусиль, ми готувалися до цієї команди і, рахую, заслужили сьогодні на перемогу. Чи багато брали з попередньої гри між цими командами? Там тоді була гольова гра, 5 голів. Наскільки вона була інформативна через півроку моментом на зараз? Ну, ми дивилися командою вже Вінницю матчі, які вони провели в цьому році. Ми не робили аналіз прошлої гри. Я думаю, тренерському штабу і команді хватило цієї інформації, яку ми отримали, і те, що сьогодні ми перемогли, свідчить про те, що ми добре розібрали і добре підготувалися. Сьогодні повернувся довгожданно у нас Артур Вашішин після пошкодження до стартового складу вже. І так само вийшов Максим Майтак вперше в стартовому складі. Наскільки тренери задоволені їх грою сьогодні? Ну, Максим Майтак, молодий футболіст, який прогресує з кожною грою, і я вірю в те, що і тренерський штаб вірить весь, що він повинен з кожною грою прогресувати і вирости в якісного нападника. А Артур, він лідер на полі, він досвідчений футболіст, після травми зараз готується, він пропустив збори, але зараз він набирає оптимальну форму, і такий високоякісний футболіст завжди потрібен команді. 10 очок в 4 матчах. Чи очікували такого результату від команди? Чи задоволені? Чи все-таки хотілося усі 4 матчі виграти? Ну, звісно, хотілося виграти всі 4 матчі. Тим більше в Бузовій в нас були всі шанси для цього. Ну, я рахую, що це непогано. Якщо взяти з того, що Нива Бузова лідер і практично всі ігри виграють, тільки одна гра з Металургом, що вони порали. Але ми мали всі шанси і краще було, якби було 12 очок. Ще сьогодні Назар Гаврилюк, заміна в перерві, чи немає в нього випадково якогось пошкодження? Ні, все нормально, все. Гра заміна по грі, тому все нормально. Ну і наскільки, чи привітали хлопців, в нас Фесенко Андрій вже вдруге відзначається, його прорвало, можна сказати, Макс Аверіанов 100-ту гру в професійному футболі провів, як привітали хлопців? Так, президент зайшов, привітав Максима, я думаю, що це тільки перших 100 матчів. Будемо надіятися, що він ще мінімум 100 матчів відіграє в професійному футболі. Андрій забиває, це радує, що він Фесенко забив. І будемо надіятися, щоб він забивав побільше. Тепер чекаємо від нього дубля в одній грі. Хотілося б перший коментар від вас по сьогоднішній грі. Що вийшло в команди, що не вийшло? Чи задоволені грою або результатом? Сьогодні ми грали з досить потужним суперником. Фізично готові хлопці, дуже добре. Але я рахую, що ми тактично переграли цю команду, здали декілька моментів, але не змогли їх реалізувати. А пропустили прикрий гол, помилився захисник. І якщо бути чесним, то це, по-моєму, це єдиний удар був в стірву наших воріт. Ну, це футбол. Вони забили, а ми ні. Тому і переграли. Ну, зараз після ось такого матчу, які далі амбіції в команди, все-таки друге місце, ну, принаймні, станом на сьогодні залишається, чи є плани виходити в першу лігу? Ну, кожна команда мріє повиситись в класі. Якщо так доля дозволить нам це зробити, ми то прикладаємо всі зусилля, які маємо. На жаль, хлопці у нашій команді не володіють такою майстерністю, щоб ми дуже сильно відрізнялись від інших команд другої ліги. Тому працюємо над цим, і наша мета – вигравати в кожній грі, а як воно вийде, ми тільки за, щоб підвищитись в класі.
Ну, сьогодні, до речі, ще хочеться запитати. Сьогодні, до речі, з лави для запасних почав Олексій Швець. Там і в коментах на трансляції фанати Ниви вимагали пошвидше його виходу. Це, можливо, якісь пошкодження, тому що він був і героєм туру нещодавно, і таки відзначався в символічних збірних туру в оглядах. Чи пошкодження, чи, можливо, це просто такий тренерський рішення? У Льоші на цій неділі пішов невеликий спад, і ту гру він не дуже зіграв. Тому вирішили, щоб він вийшов з лавки. Але сьогодні теж не краще його гра. Андрію, які твої емоції від цього матчу? Єдиний гол на твоєму рахунку. Чи можна сказати, що тебе вже прорвало? І наскільки хлопці задоволені результатом і грою? Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які оберігають нас і дають можливість нам догравати повноцінний чемпіонат. А по грі, що хочу сказати, тобто, звичайно, приємно забивати, але на сьогоднішній день нам важливий був командний результат. Наш голкіпер здійснив дуже кілька хороших сейвів. Я думаю, що мій гол – це заслуга всієї команди. Ну, сьогодні наскільки важко було проти цього суперника, ми їм поступилися восени, сьогодні взяли реванш, наскільки важко було, нібито і не так багато дали створити біля власних воріт суперникам, але якісь такі, перевага все-таки була хитка. Так, звичайно, для нас цей матч був трошки принциповий, ми на виїзді поступились 3-2, нас там такі сумнівні пенальті поставили, і ми хотіли сьогодні відігратися, взяти свої залікові бали. Звичайно, тільки 3 залікових бали нас влаштовували, адже ми скорочуємо відстань до другого місця і будемо нав'язувати серйозну боротьбу. Дуже це приємно, кажу, що ми змогли їх обіграти, в нас було досталь моментів, щоб закрити гру, ну і, звичайно, в них були хороші моменти нам забути. Ну і відчуваєте в собі, от після цих матчів з двома Нивами, 4 очки, солідний результат, чи відчуваєте в собі сили боротися за ось ці найвищі місця в другій лізі? Так, звичайно. Тобто ми десь в першому колі не дорахували скількох залікових балів, якщо чесно сказати. І зараз ми почали надійніше грати в обороні і спереду создавати багато моментів для нашої команди. І, звичайно, реалізація в цих моментів нам дає сьогоднішній, на даному миті, 1-0 рахунок перемоги над Нивою з Вінниці. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші!